вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у «Файному ранку». Сьогодні представники християнської спільноти «Матері у молитві» Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви, жінки Тернопільщини, матері та вдови загиблих учасників бойових дій на сході України вирушають на пішу прощу до Зарваниці. Проща приурочена року сім'ї та дню матері, який відзначатимуть 12 травня. Про це розповіла координатор християнської спільноти «Матері у молитві» Ольга Білик. У 7-й годині розпочалася архієрейська свята літургія в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Піша хода розпочинається о 9-й годині, на яку нас буде благословити владика Теодор. Проща рухається таким маршрутом: Тернопіль, Ходачків, Городище, Яструбово, Купчинці, Ішків, Плотники і Зарваниця. Разом із нами йдуть наші духівники, але саме важливе, що нас очолює духівник спільноти отець Василь Чамарник. А 11 травня, субота, ми знову вирушаємо з Ішкова до Зарваниці. Маємо перепочинок у селі Золотники, прибуваємо до Зарваниці, звичайно, за Божою допомогою, десь так на обідню пору. І розпочинаємо нашу далі концертну програму, яка буде приурочена Дню Матері. В суботу в нас буде свята літургія після концерту, похід із свічками до чудотворного місця, молебень до Пресвятої Богородиці, хресна дорога, ночівля в Зарваниці, нічні чубання, всенічна. І 12 травня, 7:30 утрення, в 9-й годині свята літургія, це буде вже у соборі. В 11-й годині після святої літургії у нас буде спільна молитва матерів на чудотворному місці біля куплі святої Анни. Сьогодні, 10 травня, о 16:15 має розпочатися засідання у справі вбивства таксистки Євгенії Кордупель, яке сталося 25 грудня 2015 року у Підволочиську. На минулому засіданні, яке відбулося 25 квітня цього року, суд продовжив термін тримання під вартою 23 червня обвинуваченим у вбивстві. Додам, підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дягтера та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 роки після смерті Євгенії Кордупель. У липні 2016-го справу передали до суду. Її розглядають упродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. В Збаразькому районі у селах Залісті, Добриводи, Лози, Олишківці, в місті Збараж з 9 до 16 години. У Зборівському районі у селах Бліх і Осташівці з 10 до 17. У Кременецькому районі в селі Синівці з 9 до 17, в селі Лідихів і частково у Білокриниці з 10 до 16 години. В Монастириському районі у Задарові, Завадівці, Рідколісі з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі в селах Вага, Бронгалівка і Михайлівка з 9 до 16. У Підволочиському районі у селах Жеребки і Фащівка з 9 до 16. У Тернопільському районі у селі Великі Гаї та у Тернополі на вулицях Гагаріна, вулиця Галицька з 10 до 14 та у селах Дичків, Товстолух і Байківці Тернопільського району з 11 до 14 години. У Шумському районі світла не буде в селах Піщатинці, Матвіївці, Гриньківці з 9 до 16 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Фестиваль локальної їжі та культури «Тернопільська брама» стартує сьогодні на театральному майдані Тернополя. Розпочнеться він о 17-й годині з виступу діджея Таліна. Також виступить Назар Сапяк, гурти «Джавелін» та «Амігурумі», повідомив організатор Олександр Макогін. Цей фестиваль відкриває кожного року фестивальний сезон в місті Тернополі. Плануємо зробити рекорд всеукраїнський по виготовленню із однієї суцільної деревини гостинного столу разом із лавками. Буде спеціальне обладнання, сюди приїде, це все буде відбуватися на очах тернополян. В суботу
11 числа, і таке ж суботу 11 числа ми будемо варити для тернополян бограч в великому казані, для того, щоб потім на цьому столі тернополяни могли його і скуштувати. Це буде культурна програма, тому що фестиваль у нас гастрономічно-культурний. Переважно тернополяни будуть на сцені, і музиканти, і танцювальні клуби, які будуть виступати. Ну і запрошуємо всіх, надіємося, що всім буде цікаво. І на цю годину в мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.